Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Так, привет всем, сегодня я вам покажу, расскажу, как накрутить в мир Юрского периода 2 гроши. Так, вот я прохожу зараз компанию. Как бачимо, у меня 2 миллиона. Тут как раз динозавричка. Приносит, так, нам понадобится сам Cheat Engine. Открываем и выбираем мир Юрского периода. Так, добре, то там за динозавричком, я тобі об'ясню, зараз залишимося тут дивити. Так, вводимо значення наше. Кладемо на паузу. Так, 2 723 000. Опс. 3 344 344. Зараз подивимося, скільки у нас значення виб'є. Вибило он цілих 61. Так, зараз нам треба трішки їх прорядити. Давайте построїмо невеличку станцію. От так і поставлю. От зараз видимо, у нас нове значення. 549. Вот здесь надо 549. Нажимаем отвес. Вот 50. Выбираем, выделяем. И добавляем 2 нулика. Вот так, чтобы не пожадничать. И теперь нам нажать play. И построить. Давайте йому тугі. От, як бачимо, у нас скільки бабла скочило. Так, всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока.